Вітаю. Відкрити продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працюють Стас Коновалов та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка та святкових вихідних – далі у випуску. 22 червня в Україні – День скорботи і пам'яті. Українці згадують мільйонів співвітчизників, які загинули у Другій світовій. Історики кажуть, наша країна понесла найбільші втрати за різними даними. Війна забрала життя від 8 до 10 мільйонів людей. Сьогодні по всій країні пам'ять полеглих вшанували хвилиною мовчання, а до монументів загиблим воїнам лягли квіти. У Дніпрі пам'ятна церемонія пройшла поблизу пам'ятника слави, куди прийшли дніпряни, представники обласної та міської влади. Участь у заході взяла і делегація Республіки В'єтнам. Я приїхав сюди і влазив у святий, чтобы вспоминать героїзм і героїзм народу. Історія – це історія. Ми не можемо змінити історію. Ми можемо тільки учитися історії. Отец остался без ноги под Ленинградом. Я просто не знаю, что рассказывать. Но потом жил калекой всю жизнь. Мама была угнана в Германию 18 лет. Потом жила все время с этим. Два дяди вообще неизвестно где. Дед, герой Советского Союза, форсировал Днепр в районе Корсунь-Шевченцевской операции. Это. Выжил. Я жила потом на его улице, улица Холода. Что для меня значит эта дата? Дата начала войны, дата, ну, войны, закончившейся победой, но войны, которая, ну, на самом деле хотелось бы, чтобы она не началась. Несмотря на итог войны, которая унесла миллионы жизней украинцев, это дата, которой вообще в принципе не должно было бы быть в истории. Если мы начнем забывать об этих датах, то они начнут повторяться. Майже 300 нових випадків COVID-19 зафіксували за останню добу в Україні. Одужали понад 800 людей. Такі цифри наводять у Мінохорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Києві, Запорізькій, Чернігівській, Миколаївській та Чернівецькій областях. На Дніпропетровщині за минулу добу подолали коронавірус 72 мешканці, а захворіли 14. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше заражених в обласному центрі. Наразі в медзакладах Дніпра лікарюють від корони майже сотню людей, з них одну дитину. Всього підтверджено по місту випадків 57 722. З них за минулий тиждень додалось 134 нових випадки. Одужало 55 193. Саме за минулий тиждень 341 випадок. На амбулаторному лікуванні зараз перебувають 2437 осіб. На сьогодні в місті отримали щеплення 60 440 осіб. За минулий тиждень 8358 осіб. Яхтсмени та медики під одними вітрилами. У Дніпрі до Дня медичного працівника організували регату «Кубок Гіппократа». До неї долучилися представники різних яхт-клубів міста. На воду вийшли 23 судна, які взяли на борт 60 лікарів і 50 яхтсменів. Такі перегони відбулися вперше. Усе заради того, кажуть організатори, щоб створити медикам незабутнє свято. За вітрильними маневрами в акваторії Дніпра спостерігала і Юлія Демченко. Перед початком регати лікарка-акушерка Марина та її подруга і колега-терапевтка Оксана приміряють рятувальні жилети. Тому що я доктор, я яхтенний капітан, і ми з моїми друзями, з докторами часто дуже виходимо на яхтенні прогулки. На власному судні «Кім» жінки подолали під вітрилами не одну милю Дніпром. Ходили і у закордонні подорожі. Разом взяли участь і у святковій регаті на День медика. Це ж просто величезна особливість. В будь-якій трудній ситуації сподіватися на те, що ти вийдеш побідителем. Тому, ну, яхта, я думаю, не виключення. Організатори регати «Кубок Гіппократа» кажуть, у першу чергу хотіли створити свято для лікарів. До цієї ініціативи долучилися представники усіх яхт-клубів Дніпра. Кожне судно взяло на борт по кілька медиків, усі з різних медичних закладів міста. Профілі у нас абсолютно різні. Тобто сьогодні, якщо зібрати всіх, так сказати, присутствуючих тут,
то по итогу вечера мы можем сделать отличный госпиталь. Однак, попри те, що регату присвятили Дню медика, спортивні пристрасті на воді – це не втамувало. Загалом було 6 залікових груп, і у кожній визначали переможців. У нас сьогодні яхти від 6 до 12 метрів. І чим більше яхта, тим більше потрібно екіпажу. Тим більше складно їм змагатися, тому що більша площа вітрил. Боротьба боротьбою, однак безпека та гарний настрій усіх учасників регати були у пріоритеті. А отже, нагороди дісталися тим, хто зміг впоратися з яхтою, насолодитися краєвидами і не зменшувати при цьому ані швидкість судна, ані кількість позитивних емоцій. Яхта, що показала найбільшу швидкість, отримала кубок Гіппократа. У 2022-му він перейде наступному переможцю. Юлія Демченко, Володимир Туркулець, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». Їх чекали. Про те, що опадів буде так багато, не думали. Червень вразив аграріїв рясними дощами. У перший літній місяць на поля випала піврічна норма опадів. Зливи подекуди положили посіви пшениці, ячменю, соняшника та буряка. Як зазначають в Асоціації фермерів регіону, найбільше постраждали від негоди Петропавлівський, Межівський та Магдалинівський райони. Збитки фермери поки не озвучують. Кажуть, остаточно їх зможуть підрахувати після збору врожаю. Збільшення кількості вологи в ґрунті, воно, звісно, вплине на кількість врожаю, але, я думаю, не на якість врожаю. Але ж наголошу ще раз, повністю вся картина нам буде зрозуміла тільки після збору ранніх та пізніх зернових культур. Якщо погода зміниться, а вона, скоріше, буде змінюватися, бо по прогнозам ми очікуємо 35 градусів на ближчі дні, то в цілому це буде достатньо цієї вологи для формування врожаю, і можемо вал зібрати доволі таки непоганий. Я не я і хата не моя. Прорив комунікації та затоплення ательє на Старокузацькій 15 сталися через відсутність договору на обслуговування, пояснюють комунальники. З балансоутримувачем КП «Жилсервіс-5» власники приміщення, мовляв, не уклали договір на обслуговування. Відтак, комунальне підприємство не несе відповідальності за аварію та збитки. А на виклик аварійна служба не виїздила через відсутність заявки. Когда происходит обращение на горячую линию, наша бухгалтерия все поднимает все документы, хотя бы номер договора, который оказывается, они не заключили с нами никаких договоров, ничего. И я фактически не имею никаких юридических полномочий оказывать что-нибудь делать, тратить деньги бюджетные на них, поскольку они не являются, они, во-первых, частники, у них должна быть страховка, все остальное, а во-вторых, они не заключили с нами договор на обслуживание. Юристи ж акцентують, проблема підтоплення має бути досліджена і складений відповідний акт. Тому радять потерпілим звернутися до фахівців з оцінювання майна. Тоді можна буде з'ясувати, хто винен – балансоутримувач чи власник. В будь-якому випадку, це повинні бути якісь дефекторні акти і експертиза для того, щоб хоча б встановити причину заліття. І тоді вже розуміти, хто буде відповідальний. Собственник этого подвала полностью отключен от коммуникаций, которые обслуживают жилсервис. В таком случае, у него полная автономия, он полностью несет ответственность за свои действия. Если же это целостный дом, который стоит на балансе у обслуживающей организации, ЖЭК должен принимать участие в обслуживании. То есть я уверен, что в этом подвале проходят какие-то коммуникации общего пользования. І це були всі новини. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі у вечірньому випуску новин.